Всього одна заявка на маршрут номер 12 митрополита Володимира Івана Франка, а на номер 13 Юрія Гойди Климента Тімірязєва – жодної. Такий перелік перевізників, допущених до участі в конкурсі на перевезення пасажирів у місті Мукачево, який оголосили місяць тому. Прийняли рішення провести конкурс з 12-м маршрутом. Виграв його перевізник Габона Мирослав Янушович. Він буде перевозити 12-м маршрутом пасажирів у Мукачеві, а на 13-му ми будемо знову об'явимо новий конкурс. Договір буде заключений із перевізником терміном на один рік. Спробували розібратися, чому така низька активність перевізників. Немає пасажирів. Пасажирів на той не буде, він не може заробити на солярку, він не буде їхати. Перевізник, влада повинна теж над цим подумати, значить пустити якийсь муніципальний транспорт або ще щось. Тому що невигодно, там, де невигодно, де хазяїн не може заробити на запчасті, от, і на солярку, там він не буде ставити свій маршрут. На маршрутах працювати важко із-за заторів, що погано зроблені знаки, розмітки, затори оці мішають, що не вистачає, мінімум два моста ще через латорицю, а так все терпімо. От. З людьми проблем нема, проблема на дорозі. Вся зарплата має цінитися майбільше 12-10 тисяч. Роботи не є, та що мушу робити? 4. А там кого? Там нема кого возити. Ану, дадуть, дай, троєчку дадуть, а чи двоєчку, чи буде желаючий. А там хто? Там нікого нема. Що там? Пустий автобус, от зараз побачите, 12-ка вона прийде пуста. Вона що із центру везе на генерала Петрова, якщо двойки нема. Чи звідти везе в центр? От і все. Це старі автобуси. Капітальні ремонти йому зробили цьому автобусу. Я вижу, що буде через 10 років з тих автобусів зелених. Чи він взагалі буде їздити? Щоправда, аргументи з цього приводу самих підприємців та чиновників дещо розбігаються. У нас курсують нові гарні технічно облаштовані по-сучасному автобуси, так називаємо зелені. І вони мають переваги в тому, що якісно забезпечують перевезення. Не всі мають можливість забезпечити такі умови, і, можливо, за цього це трошки затратно. Один з членів комісії поцікавився, чому на вулиці Каменського маршрутки порушують графік. На початку було 5 маршрутів, які йшли по вулиці Каменського. За напрохання жителів вулиці Росвигуйської, а там, ви знаєте, зосереджено дуже багато житлових будинків, це великий житловий масив. Тому попросили, щоб ми туди пустили якийсь рейсовий автобус. Було прийнято рішення, один із маршрутів, це був маршрут номер 2, пустили не по Кам'янську, а пустили його по Росвигуйській. Підняли на засіданні комісії питання перевезення школярів. Адже наразі не всі забезпечені учнівськими картками. Крім того, у пільговиків за наявності пільгової картки водії маршруток вимагають ще й посвідчення. Поки що реально отримали картки учнівські ті особи, які мають право на пільговий проїзд. Це дає їм змогу їздити в наших зелених комунальних цих маршрутках, але одночасно ніхто у них право на дану пільгу не забирав. У них так само лишається їхні посвідчення, їхні інші документи, якими встановлено це право на пільгу, якими вони можуть користуватися і в решті автобусів. Чи не можна повідомити всіх перевізників, щоб не створювали проблеми, щоб дитина не несла посвідчення інваліда з собою і так далі, і так далі? Соромно за наших громадян міста. Вони беруть карточку своєї мамки, бабки, йдуть, користуються, а бабка бере пенсійне від посвідчення, показує його, теж користується, розумієте? Іде такий, і втрати перевізникам великі економічні за те, що вони, ми надали чесну пільгу громадянам, а вони деколи не дуже чесно до цього відносяться. Нагадаємо, з 7 травня проїзд міськими автобусними маршрутами, як на комунальних, так званих зелених автобусах, на купівлю яких витратили 50 мільйонів гривень, це кошти платників податків Мукачева, та за рахунок яких вони і обслуговуються, а також на приватних, збільшено до 5 гривень.